Ну, ми відстежили шлях поранених воїнів від стабілізаційного пункту на лінії фронту до польського кордону. Західні партнери допомагають нам не лише зброєю. Польща, Німеччина, США чи та багато інших країн беруть на себе піклування про поранених бійців і цивільних. Наш наступний матеріал про шлях через кордон, який долають машини швидкої допомоги. Моя колега Христина Гашенко супроводжувала медичну колону із важко пораненими захисниками. 14 бійців транспортували спершу до одного з медичних хабів у Польщі, ну а далі їх повезуть до інших країн Європи вже на лікування. Подивіться наш ексклюзивний матеріал. 120-80. У кареті швидкої допомоги Олександр. Він родом із Черкащини. Бійцю 22 роки. На Бахмутському напрямку разом із побратимами хлопець потрапив під ворожий мінометний обстріл. Втратив частину ноги. Тут нема кістки взагалі. Українські медики рік лікували Олександра. Втім, задача поставити бійця на ноги виявилася аж надто складною. Вони малися мені нарощувати кість, але вони боялися сильно. Може, загниєння піти і ще щось. Предложили мені за кордон поїхати. Ну, я согласився. А що вже його тіряти? Вже нема що. На евакуацію за кордон чекає й цей чоловік. Олександр сам із Рівненщини. У нього важке поранення внутрішніх органів. Усе сталося під час контактного бою з російськими солдатами. У нас виходить шестеро. Їх десь чоловік 8, такого до 10 десь було. Вони в кругову хотіли собі. Не вийшло. Один раз встиг вистрілити, в мене попав. Швидше може на ножки поставити з такими раненнями. То я вважаю, що так. Хочеться, щоб швидше встав вже, не мучився. Львів – один із найбільших медичних хабів в Україні. Сюди привозять поранених із різних регіонів – і військовослужбовців, і цивільних. Звідси лікарі евакуюють їх за кордон. Зазвичай це пацієнти, що отримали надскладні травми у боях чи під час ворожих обстрілів. Є ушкодження, які потребують нарощення, наприклад, кістки, або над такого чутливого мікроскопічного видалення уламків, які локалізуються в досить таких складних анатомічних ділянках. І, на превеликий жаль, зараз у нас не є достатньо і матеріально-технічна база, і навичок самих лікарів. 14 поранених бійців та один цивільний із важкою недугою. Їх мають намір везти до Польщі машинами швидкої допомоги та спеціальним автобусом. В автобусі є місця для супроводжуючих, а також спеціальне відділення з медичним обладнанням. Ось тут у нас є монітори, знаходяться, завдяки яким нам зручно спостерігати за пульсом, тиском пацієнта. Від початку повномасштабного вторгнення саме з цієї лікарні за кордон евакуювали близько 100 тисяч важкопоранених бійців і цивільних. Медики наголошують, автобусів і машин швидкої для евакуації не вистачає. Нехватка реанімобілів, звичайно, вона постійно відчувається. Ми переміщаємо автомобілі з інших точок, ми залучаємо більше автомобілів з районів, підтягуємо їх для виконання цілі медевакуації. Тим часом уже все готове для поїздки. 6 карет швидкої та один автобус виїжджають курсом на Польщу. Найскладніший пацієнт цього евакурейсу – 27-річний Микола. Під час операції у захисника тричі зупинялося серце. Там і кістки були зламані, ребра, і міхур сочовий пробитий, тонкої кишки. Мені відрізало легені, пошкодило печінку. За станом здоров'я Миколи під час поїздки стежить фельдшер. Його стан стабільний. Тобто його показники життєдіяльності є в нормі. Єдине пов'язане з дорогою, це все-таки заколисування, одне положення, такі труднощі стандартні. Ми вже під'їжджаємо до кордону з Польщею. Попереду пункт пропуску. Зараз буде найскладніша ділянка шляху, кажуть медики. Українські прикордонники зазвичай відправляють медтранспорт до смуги пріоритету. Документи перевіряють поза чергою. З розумінням до нашого евакурейсу ставляться й польські прикордонники. Транспорт і документи перевіряють майже миттєво.
лікарі Польської Республіки. Є лояльні зміни, які вислухають і пропустять без черги. Є такі зміни, які скажуть, є загальна черга і стійте, чекайте. Сьогодні, як ніколи, ми пройшли дуже швидко кордон. Попереду ще десятки кілометрів польської траси. Дорога неабияк виснажує і без того слабких пацієнтів. Медики постійно стежать за їхнім станом здоров'я. Ви себе почуваєте? Щось вас турбує? Не болить нічого? Зараз ми прямуємо до одного із польських міст. Там знаходиться спеціальний медичний хаб, де українським пацієнтам лікарі нададуть усю необхідну допомогу, а згодом продовжать їх евакуацію до інших країн Європи. З міркувань безпеки місце розташування та назву медичного хабу, до якого евакуюють поранених українських захисників, ми не озвучуємо. Єдине, що кажуть нам українські медики, їхні польські колеги завжди з великою турботою зустрічають тут пацієнтів із України. Загалом 4 години в дорозі і українські захисники в руках польських лікарів. Цю поїздку медики назвали легкою. Нас швидко пропустили на кордоні. Ніхто з пацієнтів не скаржився на погане самопочуття. Важко було хіба що морально, кажуть бійці. Мабуть, те, що перетинав кордон. А чому? Там, бо відвідник виїжджав. Наступний евакуаційний рейс зі Львова медики планують здійснити приблизно за тиждень. Знову вестимуть на лікування за кордон тих, хто, захищаючи батьківщину, віддав найцінніше своє здоров'я. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.